Поліція встановлює обставини смертельної ДТП в Чернігові, внаслідок якої загинула 84-річна місцева мешканка. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло до поліції близько 18:00 7 листопада. За попередньою інформацією, 32-річний водій автомобіля Renault Kangoo, рухаючись в Чернігові по вулиці 1 травня неподалік будинку 66, здійснив наїзд на пішохода. В результаті ДТП жінка отримала тілесні ушкодження, від яких померла на місці події. За цим фактом поліція відкрила провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. Нині триває досудове розслідування, йдеться в повідомленні поліції Чернігівської області. Правоохоронці звертаються до всіх, кому щонебудь відомо про обставини цієї події, з проханням телефонувати за номерами, вказаними на екрані. Також поліція закликає пішоходів та велосипедистів вдягати світлий одяг і подбати про наявність світловідбиваючих елементів у темний час доби. Це може врятувати ваше життя.